рятувальників до затоплених районів, він небезпечний. 7 червня під час порятунку людей загинуло двоє волонтерів. Один родом із Херсона, другий приїхав з іншого міста. Тіла загиблих шукають досі. Продовжить Ольга Читаєва. Це останнє відео з телефону Володимира Кавуліча. Боєць добровольчого формування територіальної громади «Феміда» за позивним «Кабан» загинув 7 червня. Разом із побратимом Олександром Бараніком – Югом. Їхній човен перевернувся, коли прямував евакуйовувати людей у Херсоні. Це відео за кілька хвилин до загибелі він скинув своєму тестю, командиру ДФТГ Едуарду Леонову. Це затоплено навколо будинки, по дахи затоплені. І це крик кабана. Ми готові. Ми готові! У 14.38 ось мене пропущений дзвіночок, 14.35 він мені поскидав відео. І в 14.53 7 червня зник зв'язок з телефоном. А ще за кілька хвилин він дізнався, що Юг і Кабан загинули. Мій зять Кабанчик з перших днів війни в 14-му році він пішов добровольцем, воював під Донецьким аеропортом. Олександр Баранік – корінний херсонець. Юг – це дуже досвідчений моряк. Йому за пару тижнів мало 65 виповнитися. Він старший, його теж він хотів змобілізуватися. Але оскільки у військо за віком не брали, пішов у добровольче формування територіальної громади з перших же днів після звільнення міста. Всю окупацію пережив у Херсоні, як і його побратим з позивним «Інженер». Він єдиний вижив. Мені пощастило. Човен перевернуло, хлопці пішли, а я лишився. Каже, це був не перший їхній рейс. Цим шляхом пропливали раніше. Прямували на острів, найбільш затоплений і небезпечний район, який росіяни постійно обстрілюють. Ділянка під залізничним мостом особливо підступна, перепад глибин. Дуже потужна течія, яка і затягнула чоловіків. Це було 30 секунд. 30 секунд від того моменту, як зупинився двигун, і пів секунди на те, щоб човен перевернувся. Я по діжках попробував постукати, щоб почути відгук, але ні. Тіла загиблих з допомогою дронів тепер шукають побратими. Групи з нашої роти, які займаються аеророзвідкою, виконують польоти вдоль берегової лінії, яку максимально можна задіти, з цілею обнаружити хоча б тіла парні. Поїздки ні к чому не провели, але вони і продовжуються. Це ж все відбувається під постійними обстрілами. Дрон запускаємо, заважає, треба працюють, сигнал втраплюємо і вертаємо назад дрон, так як ми можемо втратити дрон. Робимо все можливе, щоб знайти наших побратимів, і я думаю, ми їх знайдемо. Евакуація з підтоплених ділянок правого берега практично завершилась. Хлопці тепер човнами частіше доставляють необхідні речі та їжу для тих, хто не захотів залишати свої навіть затоплені будинки. А таких багато. Добровольці просять пам'ятати, якою ціною даються ці рейси. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко, Факти СІТВ Марафон. Єдині новини.